Золота рибка. 15-річна плавчиня Каміла Ісаєва стала першою на міжнародному турнірі з плавання у броварах. Спортсменка 4 рази піднімалася на найвищу сходинку п'єдесталу. 3 золоті медалі Ісаєва здобула в особистій першості і ще одну в комбінованій естафеті. Дніпрянка обігнала суперниць із Чехії, Румунії, Португалії, Туреччини і Словакії. Більше у нашого В'ячеслава Куліша. Line 4. Ісаєва Каміла, Україна. Ось лунає старт фіналу на 100 метрів брасом серед дівчат. У другій половині дистанції дніпровська спортсменка Каміла Ісаєва виходить у лідери. А на фініші випереджає своїх суперниць майже на 2 секунди. Її переможний час – 1 хвилина 10,93 секунди. Ісаєва Каміла, from Ukraine. На змаганнях у броварах Каміла Ісаєва виборола першість в 4 запливах – на 50, 100 і 200 метрів брасом та у комбінованій естафеті. В пам'яті більше 200, тому що це більш тяжела дистанція, і на неї треба було більше настраюватися. І ми з тренером все-таки більше готувалися на 200. Дівчатки були доволі такі сильні, і особливо останні метрів, мабуть, 50, я все-таки старалась, і було тяжело. Каміла Ісаєва народилася у Полтаві і у 8 років почала займатися плаванням. Спочатку, каже, це було хобі. Та після першої перемоги, згадує дівчина, вирішила стати професійною спортсменкою. Коли пішли вже нормативи, як перший дорослий кандидат, тоді ми з батьками вирішили, що це буде більш вже професіональний спорт. І почали вкладатися. Спеціалізація Камілою плавання – це брас. Вже у 14 років дівчина стала майстеркою спорту. Нині вона у національній збірній України. До Дніпра дівчина переїхала рік тому. Спортсменка займається двічі на день, а за одне тренування може подолати до 8 кілометрів. Більше віжу в одній дистанції 200 метрів, тому що в неї хороше чувство води, вона хорошо скользить, в цьому віжу потенціал. Зараз спортсменка відпрацьовує навички, які допоможуть їй долати дистанції ще швидше. Так, спортивний тандем планомірно готується до головного старту сезону юнацького чемпіонату Європи з плавання. Його проведуть у липні в Італії. В'ячеслав Куліш, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».